Всім привіт, сьогодні ми святкуємо день народження Олесі Тарасенко. Проводить у нас сьогодні в Букіторії, тому запрошую всіх. Танечка, ми ж тебе чекаємо, давай. Ви зустрічаєте такі фотографи. Привіт, привіт. Боже, скільки людей тут. Слухайте, такі прикольні вони тут всі разом. Здравствуйте. Це сьогодні наша іменинниця. Привіт, як настрій? Дуже гарний. Ти подивись, скільки друзів до мене прийшло. Це неймовірно. Привітаю, друзі.